стріляють по часному сектору. Стріляють енеровці спеціально по часному сектору розрушають дома. Для картинки російського телевізіння. Вогневу атаку також пережили міста на сході Донеччини. Купа руйнувань та багато потерпілих. Терористи вогнем поливають невеличкі населені пункти Луганщини. Тим часом голова самопроголошеної ЛНР Валерій Болотов подав у відставку, мовляв, через поранення керувати республікою не може. Самопроголошений міністр оборони терористичної ДНР Ігор Стрілков нібито також зазнав тяжких поранень. Але в РНБО припускають, інформація може бути лише ширмою для втечі лідерів-бойовиків. Звільнені від терористів міста досі залишаються гарячими точками, адже бойовики залишили після себе купу вибухових пристроїв. Троє електриків підірвалися на снаряді під час ремонту електромережі під Слов'янськом. Вояки попереджають, бойовики застосовували міни, заборонені міжнародними конвенціями. Вибухівкою начиняли дитячі іграшки, запальнички та інші побутові речі. Заміновують навіть трупи тварин. Пристрій, який зроблено з вибуховою речиною, і, скажімо так, він великої шкоди для життя не завдасть, але людина на все життя залишиться калікою. Є випадки замінування тварин в якості фугасу. Здебільшого життя в містах, з яких витіснили терористів, повертається в нормальне русло. А після вимкнення стелеефіру російської пропаганди змінюються і погляди місцевих жителів. Поки тут були ополченці, як ви говорите, там терористи, чи що, життя не було, взагалі здесь не було. Ні води, нічого не було. Зараз все є. Українська армія к нам прийшла, і все, життя встановилась, от чому діло. Із полону луганських терористів визволені 13 військових. За інформацією Центру оперативного командування «Північ», 11 з визволених військові з Львівщини і двоє з Хмельницької області. Світлана Фічун, Донбас, спецкор 2+2. Українська армія і далі тисне на загони бойовиків, що чинять тепер просто шалений опір на оточених територіях Донеччини та Луганщини. До вжитку в офіційних зведеннях із передової дедалі частіше застосовують термін «тактичні бої». За останню добу від бойовиків українським регулярним підрозділам вдалося звільнити селище Гірське в Луганській області. Взяли місто, стверджують, без втрат. Місто Гірське на Луганщині під контролем української армії. Це найближчий рубіж до Первомайська і далі до Стаханова, де міститься одне з великих угруповань терористів. Зараз Нацгвардія обладнує блокпости. Бойове настроєння, яке ще ми? Загалом за минулу добу сили антитерористичної операції 20 разів вступали у вогневі контакти з бойовиками. Бої точилися на околицях Донецька, Горлівки та Луганська. Ці три міста – головні форпости терористів на Сході. Болюча точка наших військових – українсько-російський кордон. Щодня там сутички з диверсантами. Прикордонників обстрілюють росіяни зі своєї території. Сьогодні вночі найманці напали на прикордонний загін поблизу населеного пункту Побєда в Донецькій області. Наші прикордонники дали нападникам гідну відсіч, і бойовики вимушені були відступити в бік кордону. Неподалік прикордонного пункту Успенка озброєна диверсантно-розвідувальна група атакувала прикордонників. Вчасно встиг під'їхати резерв на БТРі, і напад було відбито. Але є й такі ділянки кордону, де росіяни та терористи почуваються господарями. Їхні бойові підрозділи щодня бачать у пункті пропуску Гукове представники місії ОБСЄ. Протягом тижня місія зафіксувала безліч груп молодих людей в одязі військового зразка, які перетинають кордон в обох напрямках. Спостерігачі також побачили, як кілька разів машини швидкої допомоги евакуювали поранених прихильників так званої ДНР. Необстріляні найманці і далі йдуть через кордон, але ті з терористів, хто вже зустрічався з українською армією та добровольчими батальйонами, починають шкодувати про те, що взяли до рук зброю. Під Горлівкою в полон здалися 46 кавказців, за попередніми даними, всі чеченці. Переконали їх здатися українські десантники. Костянтин Павло, Ігор Сірий, спецкор 2.